Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 9 грудня. Сьогодні у випуску. Сумчани продовжують підтримувати столичний Євромайдан. Вихідними на головній площі обласного центру зібралося майже 2000 городян. В обласному центрі презентували молодіжний проєкт «Губернаторський кадровий резерв». Жіноча збірна України – чемпіон світу з біатлону. Серед золотої четвірки збірної – три представниці з Сумщини. Сумчани продовжують підтримувати столичний Євромайдан. Вихідними на головній площі обласного центру зібралося майже 2000 городян. Мітингувальники прийняли резолюцію, де, з-поміж іншого, вимагають розпустити міську та обласну ради. Подію відстежувала наша знімальна група. Сумчанин Георгій Ігнатів на площі Незалежності від самого ранку. Розповідає, прибув на мітинг з потягу і вже знайшов заняття на місцевому майдані. Меню для земляків не хитре, але частувань вистачить на всіх. Це буде супчик наваристий, жирненький, з тушоночкою, для того, щоб підтримувати сили для боротьби. Накормимо, мабуть, всіх, хто бажає. Близько 2000 людей зі всієї Сумщини з'їхались на підтримку київського Євромайдану до обласного центру. Обов'язково досягнемо мети. Народ, раз він вирішив, народ не зупинить. Мета буде обов'язково. І Суми з Києвом завжди. Я особисто хочу, щоб Україна пішла в Європу. Я розумію, що угода про асоціацію підписання – це лише перший крок, що далі потрібно дуже-дуже багато зусиль. Але цього першого кроку навіть українська влада зараз не робить. Представники опозиційних політичних сил впевнені, джерелом влади в країні був і залишається народ. Додають, уряд, приймаючи рішення про призупинення підготовки до укладання угоди з ЄС, проігнорував думку більшої частини українців. А йти проти волі громади – злочин. Ми зібралися зі всією громадою міста Суми на народний вечір, щоб сьогодні оголосити, вкотре вже оголосити свою незгоду з тією політикою, яка сьогодні відбувається в країні. Якщо сьогодні влада робить спротив своєму народу, то і народ сьогодні зробить спротив владі. І сьогодні вкотре, я думаю, буде проголосовано на народному вечі рішення про те, що такої влади в Україні, така влада в Україні не потрібна. Політику України повинен робити український народ, який вийшов сьогодні на цей Майдан, які вийшли по всій Україні на Майдани, які сьогодні виходять в Києві на Майдани, довели людей до того, що вони вже виходять на Майдани, і люди в Києві кажуть, що вони з нього не підуть. І ми кажемо, що в Сумах ми з нього також не підемо. До наметового містечка опозиції вишукується черга. Небайдужі сумчани зносять сюди теплі речі та гроші на підтримку мітингувальників. Також тут записуються на поїздку до столиці. Ми маємо гуртуватись навколо ідеї, навколо думки, навколо любові до себе. Вже набридло себе не любити в такому загальнодержавному масштабі. Люди приймають резолюцію. Основні вимоги – імпічмент президента України, відставка уряду, звільнення політв'язнів, притягнення до відповідальності винних у розгоні мирної акції на Майдані, розпуск Сумської обласної та міської рад та припинення повноважень мера Сум. У мене є совість, у мене є громадянська позиція, бо я громадянин цієї держави. І конституційні права мене сюди привели. Я хочу разом з громадянами об'єднати зусилля в цьому русі, щоб нас чули, нас знали, що ми є сьогодні нація, яка створила Україну. І у нас є конституція, яку ми повинні сьогодні виконувати. Попри негоду, у серці обласного центру цілодобово палає вогонь. Люди обіцяють стояти до кінця на шляху до європейського майбутнього своєї країни. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. Не на вулиці, а за столом переговорів. Регіонали пропонують вирішувати проблемні питання у спокійній обстановці та запевняють, готові почути різні думки щодо євроінтеграції. Для цього на Сумщині створили штаб зі стабілізації політичної ситуації. До його складу увійшли представники понад 40 громадських організацій і об'єднань. Нині своїм основним завданням регіонали вважають об'єктивне інформування суспільства щодо процесів західної інтеграції.
На яких умовах нас запрошують до Європи, кажуть партійці, насправді знають не усі. Ми зараз балакаємо зі студентами, задаємо їм питання: ви хочете в Євросоюз? Звичайно, хочемо. Ви хочете, щоб у договорі стояв пункт, коли ми туди будемо вступати? Хочемо. А знаєте, що там не стоїть такий пункт? Ні, не знаємо. Як не знає більшість і про вимоги, що висуває МВФ до України у разі надання їй кредиту. Одна з них – підвищення ціни на газ та енергоносії. Тож перед тим, як підписати договір про асоціацію, необхідно усе зважити, впевнені регіонали. Наша позиція є незмінною. Курс євроінтеграції залишається. Договір відсрочено на 3 місяці. За ці 3 місяці потрібно попрацювати з представниками Європейської асоціації, з нашими представниками, щоб люди виважено, дійсно, не лозунгами, а дійсно по кожному пункту з холодним серцем розібралися в усіх питаннях. Штаб, який покликаний стати майданчиком для публічного обговорення проблемного питання та знаходження шляхів його вирішення, буде розташований на Петропавлівській, 61. Тут є приміщення, де буде весь час юридична підтримка, де буде весь час консультанти знаходитися і приймати пропозиції від нашого суспільства, від сумчан, яким шляхом іти. Ми будемо робити аналіз, ми будемо анкетувати, ми не будемо пікетувати, ми не будемо виходити на вулиці з пропозиціями Майдану, ні. Висловити свої думки у штабі може будь-хто. До конструктивного діалогу запрошують і опозиціонерів. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. В обласному центрі презентували молодіжний проект «Губернаторський кадровий резерв». Його мета – створити команду нових управлінців Сумщини із числа найкращих студентів. Реалізовувати проект буде молодь, а контролюватиме особисто губернатор. Ініціатива щодо створення губернаторського кадрового резерву належить студентам навчальних закладів регіону. Розповідають, розробили такий механізм, який дасть шанс найкращим представникам молоді реалізувати себе, а Сумщині – отримати управлінців нової формації. Одне із завдань цього проєкту є виявлення таких студентів, у яких є свої цілі, якісь ідеї для розвитку області і нашого міста. От виявити таких людей і дати їм шанс за допомогою того, що вони матимуть змогу влаштуватися на державну посаду, так, держслужбовця, от і зможуть втілити свої ідеї в життя. І ви знаєте, як завжди ми чуємо, наш губернатор, люба ініціатива студентства буде підтримати. З такою ініціативою ми вийшли до нього, і він зразу ж погодився і сказав: давайте швидше його організовувати, і будемо з цієї великої маси студентства визначати справді найкращих. Юрій Чмир зізнається, ініціатива молоді йому дійсно сподобалася. Вона є вчасною і відкриває нові горизонти як перед талановитими студентами, так і перед регіоном. Губернатор повідомив, обласна держадміністрація вже підбирає престижні вакансії для студентства. Це посади державних службовців і топ-менеджерів у провідних компаніях Сумщини. Чому саме губернаторський кадровий резерв? Тому що ми сьогодні намагаємося сформувати взагалі нову формацію. Нову формацію, щоб працювати в області більш динамічно. І сьогодні в області ми готові сформувати нову команду з тих молодих людей, які закінчують вищі навчальні заклади, які прагнуть себе реалізувати, які прагнуть себе в житті і досягти якоїсь мети. Як буде працювати проект, вирішуватимуть самі студенти, а контролюватиме і допомагатиме особисто Юрій Чмир. Потрапити в губернаторський резерв може молодь до 35 років, що має чи здобуває вищу освіту. Очільник області наголосив, на учасників проєкту очікують серйозні випробування, але й винагорода буде відповідною. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Перша ожеледиця і перші зіткнення автівок на дорогах. Ввечері 6 грудня рух через Харківський міст було блоковано одразу 3 ДТП, у яких зіткнулося 6 машин. Вже до підйому на міст утворюється величезна черга. Хтось чекає, хтось оминає через вулицю Воровського чи Білопільський шлях. За словами власника «Жигулів», першими, ймовірно, притерлися один до одного жовта маршрутка і білий «Фольксваген». Передня машина затормозила. Я ж почав тормозити, так уже ж погоді нанесло. І викинув на встрічну полосу.
Інший білий «Фольксваген» відтиснув до залізобетонного відбійника старенького «Іжа», ймовірно, щоб уникнути долі червоних «Жигулів». Ви на фільмі? Я є там, за всіми. Війна сплошна. Працівники ДАІ, що прибули на місце аварії, почали розвантажувати пробку. Складніше було з тролейбусами, які не могли оминути автівки. Тож пасажирам довелося подорожувати пішки. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Висока мода у Сумах. В стінах муніципальної галереї презентували свою виставку художник-модельєр Лариса Онуфрієнко. Експозицію «Ідентичність» вже побачили в Польщі та Іспанії. Тож на малій батьківщині, запевняє мисткиня, проєкт «Розповідь про сучасну Україну» обов'язково матиме успіх. Лариса Онуфрієнко вправно володіє усіма техніками живопису, малюнку та дизайнерськими прийомами. Тож процес створення образів повністю на її плечах. Себе вона знайшла ще у 85-му році у Львівській національній академії мистецтв. Відтоді пані Лариса працює в галузі моди, створює власні колекції одягу, працює над іміджем політиків та зірок шоу-бізнесу. Зрозуміло, що немає різниці, де ти живеш. В Сумах, в Києві, в Лондоні. Головне, щоб в тебе була творча натура, щоб в тебе було якесь творче бачення того, що ти робиш. І тоді це становиться зрозуміло у всьому світі. Новий образ України автор презентувала у проєкті «Ідентичність». Його першу частину вже побачили на мистецькому пленері в польському місті Глівіце та в іспанській Барселоні. Цей проєкт у мене направлений на те, щоб розказати. Це не змога продемонструвати якісь бренди, тренди, зробити сучасний одяг. Це розповідь про сучасну Україну для світової спільноти. Тому що язик мистецтва, він зрозумілий у всьому світі. Однодумці та прихильники творчості художника-модельєра запевняють, вона творить нового іміджу в країні. Має тонке чуття прекрасного, талант і професіоналізм. Це допомагає синтезувати національний колорит та вимоги сьогодення. Захопило те, що наша мода розвивається. І не тільки в різних странах, а навіть в нашому місті Суми. І дуже креативні роботи. Наше суспільство повинно розвиватися і, звичайно, в духовному напрямку. Ми відкриваємо звичні речі в незвичний спосіб. Тобто, фактично, ви бачите, безумовно, можна було обмежитися і надалі Україні там виявляти себе через одяг, через вишиванку. Але ще раз наголошую, це традиція, яку запровадив Іван Франко ще на початку 20-го століття. Бачите, Лариса побачила це інакше. Вона дозволила говорити про Україну іншою мовою, іншими засобами, іншими символами. Відвідувачі виставки взяли участь у незвичному перформансі, аби на мить відчути себе справжніми дизайнерами. Захід об'єднав як знаних митців обласного центру, так і аматорів. Ніна Поустовська, В'ячеслав Кобиляков, АТВ. Жіноча збірна України – чемпіон світу з біатлону. Наші стріляючі лижниці не дали жодного шансу суперницям. Серед золотої четвірки збірної – три представниці Сумщини. Сестри Валентина та Віта Семеренко та студентка СумДУ Юлія Джима. Чергова перемога неперевершеної української четвірки. Цього разу наша жіноча біатлонна дружина тріумфувала на етапі Кубку світу в австрійському Хохфільцені. Старт етапу був відданий студентці Сумського держуніверситету Юлії Джимі. І корінна киянка пробігла його просто блискуче, не використавши жодного додаткового патрона. Естафету продовжила Віта Семеренко у лідируючій четвірці разом із білоруськими, чешками та італійками. Свій етап краснопільчанка пробігла не менш впевнено, лише один додатковий постріл на двох вогневих рубежах та чудова швидкість по дистанції. Естафету своїй сестрі Валентині Семеренко Віта передавала вже в новій групі лідерів разом з німкенями та росіянками. Наша біатлоністка використала один додатковий патрон, а от стрільба стоячи стала відправною точкою до підсумкової перемоги. Четвертий етап традиційно бігла капітан жіночої збірної Олена Підгрушна. На фініші українську команду від німкень відділила майже хвилина. Третіми фінішну стрічку перетнули француженки. Така перевага в часі дозволила Олені Підгрушній завершити гонку із прапором України в руках. У нас дуже сильна команда. Вірили, що виграємо з таким великим преимуществом, и очень сильно порадовало, когда Лена вышла на финишную прому с флагом, который нам подарили болельщики. Я очень довольна, что я нахожусь в такой команде, что у нас действительно дружная, и все друг за друга болеют и поддерживают.
Після тріумфу в Хохфільцині наша команда очолила естафетний залік Кубку світу. Зміцнити свої лідируючі позиції українські біатлоністки зможуть вже цього четверга, коли у французькому Аннесі відбудеться друга в цьому сезоні жіноча естафета. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А вже за мить про погоду розповість моя колега Яніна Стоян.